У депутатській групі «Довіра» зареєстрували законопроект номер 4635 щодо захисту прав побутових споживачів природного газу. Серед закарпатських народних депутатів, які виступили ініціаторами законопроекту, є Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Владислав Поляк. Депутатська група «Довіра» зареєструвала законопроекти 4635 та 4639 щодо захисту прав побутових споживачів природного газу. Багато з тих проблем, які я тільки що озвучив, вони врегульовують. Наприклад, Кабмін матиме змогу визначати максимальну ціну постачання та максимальну націнку для побутових споживачів. Крім того, врегульовується питання щодо постачальника останньої надії. Ми готові підтримати всі законопроекти, які будуть внесені в сесійну залу і будуть направлені на здешевлення тарифів для населення на енергоносії. І закликаємо колег по парламенту також включитися в цю роботу і їх підтримати. Згідно законопроекту, споживачам, які здійснили передоплату вартості газу іншим постачальникам або мають переплату вартості газу постачання газу, здійснюється після завершення терміну дії таких договорів або вичерпання такої переплати перед іншим постачальником. Водночас побутові споживачі і далі мають право на зміну постачальника природного газу. Оператор газорозподільної системи, який надає послуги побутовим споживачам, повинен мати не менше 100 тисяч підключень. Такі зміни сприятимуть зменшенню тарифу на послуги розподілу природного газу, бо саме у операторів із найменшою кількістю споживачів найвищі тарифи. І саме від цього показника напряму залежить вартість розподілу газу для людей. Уряду доручається до 1 квітня 2021 року розробити та впровадити механізм компенсації побутовим споживачам різниці між вартістю природного газу, сплаченою за січень 2021 року, і вартістю природного газу, розрахованою заграничною ціною на природний газ, встановленою КМО. Нагадаємо, що 12 січня народні депутати з групи «Довіра», серед яких і народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Владислав Поляк та Роберт Горват, зареєстрували проект постанови про звернення до Кабінету міністрів України щодо невідкладного вжиття комплексних заходів для належного врегулювання цін на енергоносії та їх доставку для побутових споживачів.